Директор Черкаського археологічного музею середньої Надніпрянщини Михайло Сиволап разом з приватним підприємцем Станіславом Бондаренком заносять скіфський казан до музею. Станіслав Бондаренко каже, вирішив передати артефакт музею, аби він залишився в Черкаській області. Інформація про його місцезнаходження попала до Михайла Павловича, так як він в курсі археологічних подій на території Черкаської області. Він знав, де він знаходиться, і запросив мене як мецената, який би вирішив це питання з придбанням казана для музею. Цікавлюся історією, навіть нею і переймаюся. Вони вкриті патиною, так що це древні. І ось тут що таке є? Це ще древнє пошкодження. Ну, в ньому, мабуть, не один десяток років варили скіфи. Михайло Сиволап оглядає артефакт вперше. З його слів, у такому казані скіфи варили їжу більше 2000 років тому. Знайдено це в Черкаському районі. Знайдено в Торф'янику, колишньому болоті, колишньому озері, судячи по всьому. Через те в скіфів відомі подібні речі, коли кидалися жертви в воду. Їм треба були подібні казани для того, щоб після того, як вони перемістилися з місця на місце, можна було поставити його, зварити їжу. Ось тут навколо ніжки розводився вогонь. Михайло Сиволап говорить, казан має історичне значення. Для нас, передусім, це не тільки експонат, який вражає. Він навіть нас, археологів, сьогодні вразив. Але, я думаю, він буде вражати уяву і наших відвідувачів. Але, крім того, він буде для нас ще джерелом інформації. Ми зможемо взяти металоаналіз, ми обстежимо місце знахідки. Я надіюсь, там ще щось, можливо, буде. Перед тим, як помістити експонат під вітрину, його досліджуватимуть. Зі слів Михайла Сиволапа, дізнатись можна навіть те, яку їжу у ньому готували скіфи. З допомогою типології і аналізу визначимо його час, якомога точніше. Я надіюсь, точністю до століття, може й точніше ще, іноді вдається до кількох десятиріч. Визначимо об'єм його, вагу, мідь, ще коли ним користувалися, чи бронза, вступали в реакцію з харчовими продуктами, утворювали певні сполуки, і, можливо, вдасться навіть визначити, що тут готувалося. Тетяна Рева, Олег Кураш, новини.